Я ходила на дачу, мала за містом дачу. І він щораз за мною бігав. Він дуже любив садити квіти. Він садив вишеньки, що я і не знала, де він діставав ті щепки, такі ще в шкільному віці. Він все прибіжить зі мною, понасаджує, коли я на роботі. Він йде і поливає тоді квіти, доглядає. Коли я прийду з роботи, він вже мені розказує, мамо, там зацвіло вже, там мамо, там вже плід принесло. І я була дуже щаслива, я думала, що я буду з ним до віка доживати. Але життя не так склалося. У 15 років я його лишила, бо поїхала в Італію, у мене чоловік захворів. І він катетовим міняв татові, він з татом возився всюди до лікарів. Хто що казав, він і п'явки клали, і масажистів наймали. А я була в Італії, я його лишила 15 років. І ми по тому я купила землю, і ми почали будівництво. І він почав будувати хату. Коли вже збудував хату, він тата з міста забрав до села. І він там понасаджував саджанців, він там кроликів таких собі гігантських був, купив, що такі вони були великі, велика порода. І будувався, і вчився заочно. Йому було дуже важко, але він мені ніколи не жалівся. Він не був фальшивий, він був справедливий, він не було значення, чи ти старший, чи ти молодший, чи ти вчитель, чи ти простий чоловік. Отак, як він був на сесії, їздив на сесію, він каже, мамо, я все знаю. Він так, скільки він книжок мав, він тих законів, того всього, тої конституції, він все то перечитував. І так, він приїхав на заліки, і заліки здали. Ну, хтось здав, хтось був готовий, хтось не готовий. І сказав там викладач там вложити по 200 чи по скільки там доларів. Чи по не 200, чи по 30, чи по 50, ну менше. А він каже, що я здав, я все написав, що я маю. А викладач сказав, я ваші заліки не зараховую. А він готовий, він ночами не спав, він вдень будує на будові, а вечором сидить за книжками, пише. Він каже, чого, і ви розумієте, і там такі були сутички з викладачами, розумієте. О. Я його кликав, вже було 30 років, і я йому все, і гарчу показав. Він каже, мамо, то я вже старий хлоп. Я кажу, чого ви мене так називаєте? Ви приїдете, будете мені казати, мені стидно, як прийдуть мої друзі. Ну, так його любила, то така була любов коротка, ви розумієте. Серце материнське відчувало, що то любов дуже коротка. Ну, такий в мене був синочок.